В Іспанії затримано проросійського блогера Анатолія Шарія, якого СБУ підозрює у державній зраді. Правоохоронні органи Іспанії затримали його 4 травня 2022 року. Це стало можливим завдяки тісній взаємодії Служби безпеки України з офісом генерального прокурора міжнародними партнерами та у результаті багаторівної спецоперації українських правоохоронців. Це затримання чергове свідчення того, що кожен зрадник України рано чи пізно отримає заслужене покарання. І це є невідворотним. Нагадаємо, що українська спецслужба підозрює Анатолія Шарія у вчиненні злочинів, передбачених двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 Державна зрада, а також стаття 161 порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, і національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. На переконання слідчих СБУ він здійснював протиправну діяльність на шкоду національної безпеці України в інформаційній сфері. Є підстави вважати, що шарій діяв на замовлення іноземних структур. Докази слідства підтверджені низкою експертних досліджень, які встановили, що в інтерв'ю та виступах шарія наявні факти його підривної діяльності проти України. Минулого року йому було оголошено про підозру, продовжуються всі необхідні слідчі оперативні заходи для того, щоб ця особа відповіла за свої дії перед законом.